правоохоронним органам, які здійснювали ці дії в суботу, треба поінформувати парламент щодо тих дій, процесуальних, яких вони вчиняли, відкрито, прозоро представити докази в парламенті. І нам доповісти по всім справам, які були порушені останнім часом, і особливо по тим справам, які стосуються оточення Януковича. Не треба затримувати інформування суспільства, тому що воно гаряче, і зараз всі це про це говорять. З наступного тижня розпочинає роботу Національна поліція. Це одна з найсуттєвіших і таких реформ, яку кожен громадянин вже побачив і відчув, і підтримує більшість суспільства. Тому пропоную прийняти, включити до порядку денного законопроекту 3225 і 3387. Це технічні законопроекти, які стосуються змін 110 законодавчих актів, де змінюється назва «Міліція» на «Поліція». Тобто, щоб з наступного тижня новий орган вже по-новому запрацював.